Олена Теліга. Усе, лише не це. Усе, лише не це. На ці спокійні дні, де всі слова у барвах однакових, думки, мов нероздмухані вогні, бажання в запорошених оковах, якогось вітру, сміху чи злоби, що порвались душі крізь ржаві грати, щоб крикнув хтось: ненавидь і люби, і варто буде жити чи вмирати. Не бійся днів, заплутаних вузлом, ночей безсонних, очманілих ранків. Хай ріже час лице добром і злом, хай палять серце найдрібніші ранки. Ти в тінь не йти, тривай в пекучій грі, в сліпуче сяйво не лякайся дивитись. Лише по спеці гряне жданий грім, із хмар сквозне багнетом блискавиця.